І на Майдані у ці хвилини активно готуються до святвечора. За всім стежить наша кореспондентка Євгенія Мотрич. Женю, що відбувається на Майдані і чи готова вже кутя? Доброго вечора, Вітачі. Як кажуть, вже зараз вже можна говорити, Христос рождається, славімо Його. Зараз на Євромайдані не дуже багато людей, тому що Різдво все-таки більш родинне свято. Всі, хто зібрався, згуртувалися під сценою. І зараз якраз слухають, починається святковий концерт. Десь за годинку о 19-й годині планують вийти політики зі своїми родинами, привітати зі святом. Але вже зараз на Майдані почали розносити святкову кутю і ті страви, святкові, які зазвичай ставлять на стіл цього вечора. Щоправда, вони пісні. Яке меню пропонують людям, які все-таки вирішили святкувати Різдво тут, на Майдані, ми дізналися. Прошу подивитися. У нас три види куті. Пампухи з повидлом, з маком, з родзинками, пиріжки печені з картоплею та рисом, борщ пісний, рагу овочеве з грибами. 12 страв, як зазвичай. У нас у християн на святвечір така у нас святкова кухня. А ви побачите, що зараз готують на святковій кухні Майдану, нас попросили перевдягнутися. І сіли профілактики. Ну, приблизно ось так от я зараз буду дивитися, як готують святкову кутю. Заходимо, так? Да? Ой, що тут відбувається? Готуємо пампушки з повідлом. Це вже яка у вас серія пампушок? 25-та вже. Це вже 25-та серія пампушок? Так. Доки одні пампухи готуються, тут вже запарюється мак на наступну порцію куті, доходить тісто і вариться пісний борщ різдвяний. От люди передали пиріг, бачите? О, це з маком. Це з маком. Ось передали такий домашній, мабуть, дуже смачний хлібчик, бачите? На цій вуличній кухні, окрім пісного різдвяного борща, також готують і кутю. Я так розумію, з пшениці, а ще з чого, розкаже нам Михайло. Михайло, з чого кутя? Кутя у нас традиційна, з стандартних інгредієнтів, котрі потрібні для святої вечері, для куті. Основне – це є пшениця, друге – це є дробина, горіхи і мід. І поки на кухнях Євромайдану готували святкову вечерю, сцену на Майдані почали прикрашати для різдвяного вертепу. Женя, а яка далі святкова програма чекає на майданівців і коли вже будуть колядувати? Так, Віто, власне, сьогодні така не дуже насичена програма. О 22-й годині розпочнеться святкова різдвяна служба Божа, після чого люди, які зібралися тут на Євромайдані, планують далі смакувати ті пампухи, які приготували їм кухарі Євромайдану, і колядувати аж до самого ранку. Цікаво, що там з барикадами? Сьогодні в Києві дощ і доволі тепло. Чи не розтанули вони? Сьогодні справді весь день лив дощ і температура не опускалася нижче плюс 5, тому ми запитали у людей, які охороняють зараз барикади, чи не розтане той лід і сніг, яким з самого початку їх, власне, укріплювали. Всі переживають, їх же робили з льоду і снігу, зараз плюс 5, вже така якась весняна погода. Ну а що робити будемо? А ну сідай потихоньку, укріплять будемо укріплять. Будемо дерево скріплять, щоб не було проходу. Нічого простого. Думаю, скоро морози будуть, так що нічого страшного немає. Отже, Віто, поки що в мене все. Як святкують далі Різдво на Євромайдані, буду розказувати в наступних випусках. Так, Жені, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.